Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І до подій. На сході України ситуація загострюється. Російсько-окупаційні угруповування, всупереч всім мирним домовленостям, продовжують обстріли сил АТО із використанням важкого озброєння. За минулу добу противник 23 рази порушив перемир'я. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Бойовики, грубо порушуючи мирні домовленості, обстріляли з реактивних систем залпового вогню прифронтові населені пункти Донеччини. Під удар зградів практично одночасно потрапили підступи до населених пунктів Авдіївка та Опитне. На підступах до Авдіївки російськими найманцями було випущено 137, а поблизу Опитного – 110 реактивних снарядів. Із настанням сутінок російські найманці двічі обстріляли оборонців Пісків. Спочатку противник вів вогонь із 120 та 82 міліметрових мінометів, а близько 22 години застосовував артилерію калібру 122 міліметри. На Луганському напрямку під вогнем ворожих мінометів калібру 120 міліметрів опинилися наші укріплення біля Новотошківського, а 82-міліметрових та озброєння БМП – захисники Новоолександрівки. Крім того, ввечері окупанти тричі з гранатометів різних видів обстрілювали підступи до Луганського. Сили антитерористичної операції 14 разів адекватно відповідали ворогу із піхотного озброєння. Внаслідок бойових дій двоє українських воїнів отримали поранення. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Співробітники Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області завітали до дитячого садочку номер 17 «Журавушка» з інформаційно-розважальною акцією «Обережно, вибухонебезпечний предмет». Під час заходу рятувальники розповіли дітям про вибухонебезпечні предмети, їх класифікацію та дії у разі виявлення боєприпасів. Також співробітники служби порятунку обговорили тему домашніх вибухонебезпечних предметів, таких як аерозолі, металеві пляшки від спреїв та інші подібні пристрої. Звернули увагу малечі і направили користування ними. З 6 листопада по 6 грудня відбудеться місячник знань з правил безпеки життєдіяльності дітей. У рамках цього місячника завітали до нас рятувальники, які розповіли дітям про дотримання правил безпеки і акцентували увагу на темі вибуху, вибухонебезпечних предметів. Для закріплення матеріалу хлопчики та дівчата разом з миколаївськими рятувальниками брали участь у рухливих іграх та естафетах на пожежну тематику. А на завершення малеча пообіцяла запам'ятати всі правила і отримали від фахівців служби порятунку просвітницькі листівки із зазначенням екстреного номеру 101. В дошкільному закладі діти брали участь в естафетах, іграх. Їм дуже було до вподоби познайомитись з працівниками цієї служби. Вони задоволенням отримали від працівників листівки, які вони віддадуть батькам, а батьки познайомлять їх з темою цієї листівки. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. 272 роки відзначило село Воронівка Вознесенського району. На урочистому заході побували і наші журналісти. Почали святкування зі спогадів. Воронівці відвідали місцевий музей та пригадали свою багатолітню історію. А хтось дізнався щось нове про рідний край. Запросили до музею і гостей села. Історію свого села зібрали в одному місці. Не забули про різні періоди, дуже багато матеріалу. Тут можна проходити півдня і дуже цікаво. Є свої поети, дуже багато видатних людей. Потім перейшли до урочистостей. Серед відвідувачів заходу Іван Коваленко, ледь не найстарший житель села. У Воронівці народився та виріс. Пам'ятає війну 41-го та Голодомор 33-го. Разом з іншими святкує день народження рідного села. Це свято для мене, це велика радість, тому що я бачу, живу на отшибі, а бачу всіх своїх людей, які ще залишились, своїх товаришів і друзів. Відвідали свято і ті, хто народився у селі Воронівка, втім зараз проживають в іншому місці. Цього року дуже гарне свято вийшло, дуже багато діток виступали, дуже приємно те, що вони цікавляться цими заходами, що вони приймають участь. Ми в свій час також багато виступали на таких заходах. Продовжилися урочистості виступами місцевих творчих колективів. Наталя Забазнова, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини. Велике переселення. Виставка миколаївського художника Володимира Бахтова. Під такою назвою відкрилась у галереї на Спаській.
Більшість робіт, представлених в експозиції, були написані ще в 20-х роках 19-го сторіччя, проте весь час знаходились в Німеччині. До України роботи повернулись у 2014 році. Тематика картин каже про те, що переселення – це нормальний стан людей. Я свободний художник, я вольний художник. Я сам себе ставлю задачі, сам їх рішаю. І от ця тема переселення, вона теж ілюструє цю свободу. Мало хто знає, що художник Бахтов пише живопис, адже частіше його позиціонують як графіка чи того, хто малює вогнем. Цей період напомнив, в общем-то, вот этот, наверное, такой момент поиска и момент очень какого-то душевного, наверное, отклика вообще на наш край, на наш мир. Вот. Ну и очень, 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 конечно, так душевно и глубоко сразу все вместе. Володя, он концептуалист, он создает сам историю и уже создает свои работы, как бы вписывая в эту историю, так я бы сказала. Виставку робіт Володимира Бахтова «Велике переселення» можна побачити в галереї на Спаській 45 до 23 листопада. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ультрамарафон на біговій доріжці дистанцію понад 45 кілометрів за 5 годин подолали миколаївські спортсмени-любителі. Хто долучився до забігу та у чому секрет марафонської витривалості, дізнавалась Вікторія Чернявська. Сергію Яну 38 років. Чоловік не уявляє свого життя без бігу. Розповідає, ще рік тому не міг протриматись на доріжці і 20 хвилин. Зараз же збирається подолати 5-годинний марафон. Ощущення, як звичайно, перед будь-якою тренувкою. Бодрий, хочеться біжати. Я просто сам веган-сыроед, вот. И у нас сложились такие стереотипы, что на данном виде питания люди это, ну как бы, можно сказать, немощные, да, образно говоря, худые какие-то, больные и сидят дома. То есть вот я пропагандирую, что на таком виде питания, на здоровом виде питания, по моему мнению, можно как бы очень адекватно жить. 5 годин бігу долали разом – Сергій Ян, його брат Олег і товариш зі спортивного клубу Сергій Гоцуляк. Спортсмени впевнені – систематичний біг впливає на життя. Життя змінюється совершенно. Другу сторону. Друзі повністю всі помінялися. Приходить в норму вес, відповідно. Ну і все зовсім по-другому. Щоб підтримати хлопців, прийшли дівчата. Саме вони забезпечували бігунів водою та їжею. Привлекати потрібно молоді до спорту, і не тільки молоді, і всіх інших. Думаю, дивляться люди, цікавляться, буде бажання з'являтися, присоединятися будуть. У нас вже і так достатньо багато людей починають цікавитися бігом. Це здорово, добре. Жоден зі спортсменів не покинув марафон. Усі успішно фінішували, подолавши понад 45 кілометрів. Я починав бігати 2 кілометри, 3 кілометри, 5. Причому дисципліну я не любив взагалі, скажімо, як біг. Да? І після того, коли я вже почав наращувати определені дистанції, для мене було відкриття 3 роки назад, що я зможу взагалі пробіжати 10 кілометрів. Але я можу сказати так, що в житті кожен чоловік має пробіжати свій марафон. Це 42 кілометри, 195 метрів. Чому? Тому що у кожного чоловіка до 20 кілометрів працює фізика, а все далі – це працює психіка. А як в житті, як говориться, треба побідити, в принципі, самого себе. То, что мы хотели, мы как бы сделали, мы пробежали 5 часов, мы встретились вместе, пообщались, оздоровились, как бы, ну и получили массу удовольствия от этого. Дальше будут какие-то новые интересные форматы, что-то будем менять в любом случае, может быть время, может быть вообще абсолютно будет новый формат. Наразі Сергій Ян планує потрапити до Книги рекордів України. Чоловік вже написав листа комісії експертів та чекає на їхнє рішення і черговий забіг. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Чемпіонат України з футболу нарощує оберти. У 20-му турі першої ліги Миколаїв приймав команду «Черкаський Дніпро», яка замикала турнірну таблицю.
Обидва колективи розпочали поєдинок досить спокійно. Ледь не перший момент конвертувався у забитий м'яч. Роман Попов виконав штрафний з правого флангу, захисник черкащан головою вибив м'яч, але капітан Миколаєва Ігор Сікорський пробив у дотик неробочою правою. Голкіпер гостей Орес Будюк не зумів парирвати не надто складний постріл. До перерви рахунок не змінився. Невдовзі після поновлення гри корабели знову заробили стандарт, цього разу з лівого флангу. Віктор Берко навісив на дальню стійку, а захисник черкаського Дніпра Анатолій Бурлін у боротьбі з Сікорським ногою зрізав сферу у власні ворота. 2-0. Цей гол став ключовим у матчі, деморалізовані гості атакували лише за інерцією. А от господарям поля ще раз посміхнулась фортуна. Андрій Ковальов з лівого кота штрафного майданчика зряче віддав під удар свіжому Вадимові Яворському, який вийшов на заміну двома хвилинами раніше. Форвард пробив поміж ніг захисникові суперника, а голкіпер знову не виручив. У час, що залишився, жодна з команд більше не відзначилась результативними діями. Тож фінальний свисток арбітра Анастасії Романюк зафіксував розгромну перемогу господарів – 3-0. Серйозно готувалися к этой игре, понимали, що это те команды, с которыми надо брать очки. Я думаю, получилась интересная игра для болельщиков. Вот мы сегодня увидели, что когда появились ультрас на стадионе, гнали ребят вперед, заводили их. Больших претензий, таких, знаете, вот предъявить своим футболистам я не могу. Они то, что могли, вот на сегодняшний день, что позволяет уровень их мастерства, они выполняли. Ну, видите, команда Николаева намного мастеровитая, имеет в своем составе достаточно неплохих исполнителей, и в ключевых эпизодах это все сказывается. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.